новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Жителі Перечина скаржаться на сморід та підозрюють місцевий комбінат у забруднюючих скидах. У місті створили спеціальну екологічну комісію, яка вивчає ситуацію. Що кажуть у Держекоінспекції та на самому лісохімкомбінаті – дивіться. Сміттєва проблема в Берегові. Місця на міському полігоні вистачить лише до кінця року, а побудований кілька років тому за кошти ЄС сучасний завод у Яноші запустити не можуть. Чому? Розкажемо далі. Судовий процес над екс-заступником мера Ужгорода Іштваном Цапом, якого підозрюють у хабарництві, можуть розпочати знову, бо у судді закінчується термін призначення на посаду. Документи щодо створення Мукачівської ОТГ в Закарпатській ОДА повернули на доопрацювання. Чому і наскільки це відтермінує об'єднання? Далі. У Перечині створили спеціальну комісію з екологічної безпеки щодо негативного впливу місцевого лісохімкомбінату на навколишнє середовище. Місцеві нарікають на нестерпний сморід у самому центрі міста. З неприємним запахом перечинці миряться вже багато років, кажуть. Близько 3 місяців тому сморід став ще різкішим та дуже неприємним. Євген Країло стверджує, на власні очі бачив, як у місцевий потічок разом із відходами зливають і невідомі речовини. Давно були 2 рази скиди, були і чорного, і білого кольора. Дуже велика задимленість. Навіть тут в радіусі 200-300 метрів очі знає їсти. Плюс падає вугольна сажаця. Однак проблема набагато глобальніша, каже Юрій Іванчо. Цей потічок вливається в річку Уж, яка тече до обласного центру Закарпаття, а далі в сусідню Словаччину. Вся частина Ужгорода, значить, питну воду беруть із канала. Значить, все це бере. От ось йде, і люди там ото п'ють. У нас риба чорна внутрі вимирає. Ночі вони випускають більш відходів цих хімічних. Василь Іванович за освітою хімік. У себе на городі не перший рік вирощує овочі та фрукти. Каже, такий невеличкий домашній бізнес, бо на пенсію прожити тепер важкувато. Однак за останні 3 місяці у пенсіонера на городі висохли 2 вишні та яблуня. Як попаде, ото що в повітрі міститься краплинки осової кислоти, бо крапля попаде на листок і він чорніє. А це все результат тої лісохімії. Перечинський лісохімічний комбінат, підтверджують в Держекоінспекції, належить до об'єктів з високим ступенем ризику небезпеки для навколишнього середовища. Тому перевіряють його систематично. Встановлено перевищення гранично допустимих скидів і буде проведено розрахунок збитків. За це посадову особу притягнуто до відповідальності по статті адмінкодексу 188.5, тобто за невиконання законних умов. Намагаємося поспілкуватися із адміністрацією лісохімічного комбінату. Проте далі прохідної нас не впускають. Залишаємо свої контактні дані і просимо, щоб з нами зв'язалися. У телефонній розмові керівник підприємства запевняє, готовий до спілкування і обіцяє показати журналістам виробництво. Щоправда, на наступному тижні. Я погоджуюся з вами зустрітися на наступному тижні. Я розумію, що вам необхідно якісь матеріали, з повагою відношуся до ваших задань. У нас домовлення залишається в силі. Ми розглянемо ваші запитання, і ми наступного тижня обов'язково організуємо зустріч, і буду радий вже з вами поспілкуватися. Голова Перечинської ОТГ Іван Погоріляк запевняє, що підприємство у цьому році почало проводити очисні роботи. Однак ні про суми, ні про обсяги робіт сказати не може. Проте називає іншу цифру – 12 мільйонів гривень податку щороку. І додає, це левова частина коштів, яка надходить у місцевий бюджет. І 45 мільйонів, які ми збираємо власних доходів, це платить Перечинський лісохімкомбінат. Маємо надію, що ці податки будуть збільшуватися, бо розширяється виробництво, ми надали в оренду земельні ділянки, вводяться нові цехи. Лісохімічний комбінат належить дніпропетровським власникам і займається переробкою деревини, з якої виробляють етил-ацетат та деревне вугілля. Аби отримати більше інформації, зокрема про очисні роботи, які проводить підприємство, та заходи безпеки щодо навколишнього середовища, ми підготували інформаційний запит. І обов'язково розкажемо більше у наступних випусках. Діана Фуско, Роман Війгеш, Сіріус Ньюс.
Судовий процес над Іштваном Цапом можуть почати спочатку. У суді Ірина Шепетко, яка здійснює судочинство у справі про отримання хабара першим заступником Ужгородського міського голови, 18 жовтня закінчується п'ятирічний термін, на який її було призначено. Через це справу повинні передати іншому служителю Феміди. Нового суддю обиратиме автоматична система розподілу справ. Щоправда, коли здійснюється заміна судді, розгляд можна почати спочатку, якщо обвинувачуваний прокурор або захисник проти продовження справи з того місця, на якому зупинилися з попереднім суддею. Наразі вже проведені найскладніші етапи – це підготовчий, коли необхідно залучити всіх учасників процесу, та судові слухання з дослідженням доказової бази. У суді визнають, через регулярну відсутність підозрюваного на судових засіданнях судочинство затяглося. Тому не виключають, що розгляд таки почнуть спочатку. Суддя навіть застосовувала в липні цього року привід до обвинуваченого, оскільки він не з'являвся на судові засідання систематично, тобто впродовж жовтня 2017 року по нинішній час. Власне, захисники стверджували про те, що він перебуває на амбулаторному лікуванні. Суддя, враховуючи, що амбулаторне лікування не є стаціонарним, врахувала, що його присутність можлива. Нагадаємо, Іштван Цап підозрюється за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Отримання неправомірної вигоди службовою особою в особливо великих розмірах. Йдеться про 40 тисяч гривень, які чиновник вимагав у підприємця за дозвіл для приватизації землі. У січні 2017-го рішенням суду посадовця відсторонили від виконання службових обов'язків. У лютому першому заступнику міського голови Ужгорода обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак Іштван Цап вніс 240 тисяч гривень застави. Берегівське сміттєзвалище переповнене. Місця для сміття майже не лишилося, тож завозити сюди відходи зможуть лише до кінця року. Максимум, який можуть прийняти за найближчі 2,5 місяці – 12 тисяч тонн, кажуть на фірмі, яка займається вивезенням твердих побутових відходів у місті. Будемо зачищати, десь згруповувати ці всі відходи, які є. Будемо просити ще дозволу, аби ще довозити до тих пір, поки не завершиться будівництво сортувального заводу. Сміттєзвалище в Берегові функціонує з 60-х років. Його площа більше 4 гектарів. На єдиний на весь район полігон звозять сміття із 22 навколишніх населених пунктів. Щороку більше 18 тисяч тонн відходів. Єдине реальне вирішення проблеми – сміттєпереробний завод в селі Яноші. Його урочисто відкрили в 2015-му, але донині він так і не запрацював. Міський голова Берегова каже, закрити полігон або ж провести рекультивацію на Берегівському звалищі не можуть, поки не запрацює сміттєпереробний завод. Якщо ми зачинимо ворота смітника, тоді у наших полях, наших лісах Берегівського району будуть далі завозитися то сміття, яке потім почистити буде неможливо. А голова Берегівської райдержадміністрації каже, працювати завод не може, бо за майже 1 мільйон євро, який отримало Закарпаття від Євросоюзу, реалізували лише невелику частину проекту. Левова частка грошей пішла на сортувальну лінію. Ми побудували сортировочний завод, підвели електричество, зробили дорогу. По проекту друга черга – це сама сховища, дорога, водовідведення, адміністративний корпус. Це около 70 мільйонів гривень. 70 мільйонів гривень потрібні нині для того, щоб завод запрацював хоча б з одним сміттєсховищем. Хоча всього їх має бути 4. Гроші сподіваються отримати через новий грант. Незрозуміло поки й те, як саме працюватиме завод. Спочатку, це кажуть, буде комунальна власність села. До кінця 2019-го запустити новий полігон нереально, навіть за наявності фінансування. Ну, вряд ли, що цього року ми успіємо провести тендер. Ну, в цьому році ми повинні підписати договір з організацією, який нам виділяє кошти. Але навіть якщо Європа виділить ці гроші, щоб завершити усі роботи, знадобиться ще щонайменше рік. Тим часом закуплена сортувальна лінія та інше обладнання простоюють, а в районі думають над тим, аби хоча б трохи розширити межі Берегівського полігону. Ганна Товт, Іван Романець, Сіріус Ньюс.
Контрабандиста, який за хабар домовлявся з прикордонником про перевезення цигарок за кордон, затримали у Рахові. Спецоперація відбулась вчора. Як повідомляють в Держприкордонслужбі, чоловік був причетний до угрупування, яке займалось організацією переправки контрабандного тютюну до Румунії. Силовики затримали його при передачі 6 тисяч гривень військовому, який працював у відділі прикордонної служби «Богдан». Іншу частину суми він перерахував на картку. Слідство триває. Поліція розшукує водія, який збив літню жінку в Міжгір'ї і втік з лікарні під час освідчення на алкоголь. Інцидент трапився вчора. Кермувальник ВАЗу здійснив наїзд на 67-річну жінку, коли вона йшла узбіччя. Потерпілу одразу доправили до райлікарні, а з місця події вилучили автівку. Водія теж привезли до медзакладу, але він звідти втік. Його місце перебування зараз встановлюють слідчі. Відомо, що це 47-річний житель Міжгір'я. Повернули. Без пояснення причин та недоліків. Документи щодо добровільного створення Мукачівської ОТГ Закарпатська облдержадміністрація повернули з вимогою доопрацювати. У міськраді Мукачева кажуть, це саботаж закону про децентралізацію і планують звертатись у Кабмін та Верховну Раду. З обласної державної адміністрації на адресу нашої міської ради та тих відповідних сільських рад прийшов лист, у якому практично не вказується ні відмова, ні погодження нашого звернення. Ми, як керівництво міської ради, так і депутати міської ради, представники нашої громади вважають це рішення обласної державної адміністрації волюнтаристським, необґрунтованим і безвідповідальним. Аналогічні думки і голови п'яти сіл, які хочуть приєднатися до райцентру. Вікторія Кізман з Павшина каже, з офіційної відповіді так і не зрозуміли, що саме не влаштувало обласну владу. Багатьох розділів, багатьох листів ми маємо таку фразу, що на доопрацювання, але конкретного якого цього немає. Тобто, фактично, ми не розуміємо суть такої відповіді. Радник з питань децентралізації в Закарпатті каже, ситуація для всіх була очікуваною. І додає, коли звернуться до вищого органу, тобто Кабінету міністрів, то держава має відреагувати на гальмування процесу децентралізації та невиконання законів їхнім представником у регіоні. ОДА чітко зазначило, що вони не вповноважені своїм законом про місцеві державні адміністрації, надавати будь-які висновки і вважають це прерогативою Конституційного суду України. Мовляв, немає в нашому профільному законі цього, значить ми не повинні виконувати інші закони, які спеціальні закони, зверну увагу, які вимагають від нас цього. Заступник голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас конкретних недоліків не називає. Мовляв, у документі все прописано, а його керівник, який безпосередньо займається цим напрямком, коментарів не дає. Оскільки не відповідає законодавству, там є чітко розписано, які позиції не відповідають законодавству, із посиланням на конкретні статті законів. Це безпосередньо голова веде, ним відповідь підписана. Я знаю, що він одному з телеканалів коментував сьогодні. А як зв'язатися, може домовитися про інтерв'ю? Ну, як ви думаете, він дасть інтерв'ю телеканалу, який належить Балозі? Юридичний відділ Мукачівської міськради вже готує звернення до Кабінету міністрів Верховної Ради та Президента України. Вимагають пояснень та просять вплинути на обласну владу, яка гальмує децентралізацію. Мукачево, пройшовши усі визначені законом процедури, може стати 12-тим містом обласного значення в Україні, навколо якого створена ОТГ. Артур Іванчо, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс. Ужгородська міська рада просить містян обрати, які дерева садити на пішохідній частині площі Шандора Петефі. Там саме завершують роботи з благоустрою громадського простору. А перелік рекомендованих рослин сформували фахівці біологічного факультету УЖНУ. Варіантів 6: амброве дерево, золотий дощ звичайний або волосистий, клен гостролистий, каркас західний та сакура. Детальний опис, фото дерев та посилання для голосування розміщені на офіційній фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Голосування відбувається за допомогою сервісу «Ваша думка». Триватиме воно до 25 жовтня. Зараз лідирує сакура.
На Закарпатті День пам'яті, у який християни західного обряду поминають померлих, рекомендують зробити вихідним. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської ОДА. Натомість відпрацювання буде в суботу, 3 тижнями пізніше. Згідно з документом, райдержадміністрація, міськвиконкомам, керівникам підприємств та організацій рекомендовано перенести робочий день із четверга, 1 листопада, на суботу, 24-го. У нашій області традиція у День пам'яті відвідувати могили рідних, прибирати їх та прикрашати особлива. Так масово на кладовище у цей день не йдуть жителі жодного регіону України. Відреставрований чехословацький гідрант сьогодні встановили біля 3-ї школи в Ужгороді. Відновлення зробили за гроші мецената, а долучилися до робіт фрезерувальник, зварювальник, токарі та інші спеціалісти кількох фірм від міського водоканалу. Коштувало все це майже 1500 доларів. Таких автентичних старих гідрантів 1930-х років в обласному центрі 80. Кілька років тому міська влада навіть обіцяла профінансувати їхнє відновлення, але далі слів справа не пішла. Жодної копійки так і не виділили. Встановлений гідрант несе не просто декоративну функцію. Його можуть використовувати рятувальники при гасінні пожеж. Їстівні каштани заполонили закарпатські ринки. Популярний інгредієнт національних французьких страв та улюблені вуличні ласощі італійців ростуть у низинних районах, навіть на вулицях Ужгорода та Мукачева. На базарах кілограм коштує близько 25 гривень. Плоди багаті на вуглеводи та мінеральні речовини. Продавці запевняють, плід однаково пасує і до м'яса, і до десертів. А за смаком та консистенцією нагадує солодку варену картоплю. Вже три неділі продаємо їх, то вже все, то вже остатки. Кого любить, то бере. По кілограму, по 2 в основному. Солодкий. Солодкий? Як картошка. Солодкий каштан вживається в їжу в зв'язку з тим, що він має дуже багато поживних речовин. В ньому є приблизно 60% вуглеводів, але також є десь приблизно 3% мінеральних речовин, є багато вітамінів. І його не можна вживати багато людям, які схильні до метаболічного синдрому, до цукрового діабету і так далі.